по-другому ми звідси не підемо. Ну, не лише ми когось так будемо. Хіба що вперед ногами. Соло все сьому мурті. Не підемо сьогодні, так що можете на весь світ сказати, що то, що вони там договорюються, то все є. Нього слова немає. Зак немає слова. Quel criminale, che è il criminale della storia, ви розумієте, non, була, non può dare la ma parola. Ma теж проблема була. Lui Mafia. Dice una cosa, però... Але вони хоч честь мали якусь, а він не має честі ніякої. Voi in Italia almeno c'è la mafia, però hanno la parola, seguono la loro parola. То нам надоело сидеть просто так, в общем, решительных действий. Готовы даже штурмом идти наверх. Немає, ми можна сказати так, якби прийдешні, тому що всі служби, всі наші очі, всі наші обличчя знають. І ми, якщо навіть поїдемо додому, то нас там вдома достануть. А ліпше, якщо там вмирати вдома, то ліпше тут вмирати на Майдані. В Кутській області, в Тайшеті, де були лагеря. І тому я бажаю, щоб більше не поверталося в цей час, щоб страждали люди, страждала молодь. І щоб з цим покінчити, розумієте, щоб це не поверталося для нашої молоді, для нашого майбутнього. Історію України, то ми ніколи не здавалися. І не будемо здаватися. Побіда наша. Для Вікторії наша. Слава Україні!
весь народ підняти, щоб змінити цю владу, тому що всіх вже достала корупція, злочини і так далі.